справжнього комфортного та зручного розташування меблів вдома. А ще й кожен замислюється про якість та вартість виробів. Оскільки окрім відображення нашого стилю, меблі мають служити нам вічно і бути по кишені. І саме про таку продукцію зараз піде мова. Ви дивитесь Одеса Fashion Channel. З вами Ольга Олімпія. Буде цікаво! За більш ніж 10 років на ринку України створила найбільшу кількість корпусних дизайнерських меблів. Вона збудувала просту, ефективну систему для клієнтів, коли зрозуміла, з чого складається продукція і чому вона коштує саме стільки. Адже щасливці, котрі вже користуються виробами, не мають жодних претензій. Якісно, вчасно і ціна посміхається. Якісні меблі. І зараз ми маємо змогу спостерігати за виробництвом продукції. Який досвід у взаємодії з клієнтами надихнув на створення абсолютно іншого підходу у виготовленні меблів. Компанія надає як готове рішення про зроблення дизайнерами, так і можливість самим створити проект за своїми потребами і смаком. Базові моделі – це унікальна пропозиція, що поєднує у собі доступну ціну, якість, дизайн та короткі терміни. Асортимент представлений на будь-який смак, навіть для найвибагливіших клієнтів. Меблів через 2 тижні ви отримаєте готовий розпил, який залишається тільки зібрати. Якщо у вас в роду не було збирачів і меблевих справ майстрів, і у вас немає бажання перевіряти свої навички, у цьому випадку компанія надасть досвідчених збирачів. Отже, Одеса Fashion Channel та Ольга Олімпія рекомендують. Окрім економії своїх коштів, економте ще й свій час. Заходьте на сайт, створюйте свій варіант і вже за 2 тижні ви отримуєте те, що хотіли. Обирайте тільки найкраще та будьте винятковими.